Всім привіт і слава Україні! Ми сьогодні прокинулися в мирних містах і розмірковуємо над двома речами. Що відбувається і чому так сталося? І як далі буде? Оце от наше бажання почути хороші новини призводить до тотальної брехні, котра заливається вам в вуха від доморощених провидців в лапках, які колись розповідали, що війни не буде, Росія не нападе 23 лютого. Відомі експерти розповідали, що ніякої війни не буде, а якщо десь щось і буде, то тільки зі сторони Донбасу. Сьогодні ці експерти, псевдоправиці, займають, скажімо так, досить велику нішу в нашому інформаційному ресурсі, викликають якусь неймовірну довіру громадян, колосальні там підтримку у вигляді переглядів, перепостів, коментарів і так далі. Але чесно кажучи, ну які ж вони експерти, якщо вони вас надурили раз? А які ж вони експерти, якщо вони вас надурили два? Ми всі пам'ятаємо про шашлики в лютому місяці. Ми пам'ятаємо великих, скажімо так, спікерів, котрі розповідали, що якщо Росія напіде, нападе, а ви мені не вірите, що такого не буде, то я першим буду, хто піде на війну. Ну, щось, на жаль, вони зараз до сих пор не пішли на війну, але то не так важливо. Ми бачимо ту брехню, яка лється нам в ухо, і, чесно кажучи, найбільше українців вбиває саме ця брехня. От просто-напросто, і я закликаю, ну хватить вже нам брехати. Ну кажіть вже, як є. Багатьох, скажімо так, холодним душом і витверезником було інтерв'ю Залужного і Сирського, поважному виданню «The Economist». Посилання на це інтерв'ю, звичайно, буде під цим відео. Але я до чого кажу, а що нового нам сказали? В тому, що треба вбивати росіян? Так дійсно їх треба вбивати. Що нового прозвучало в інтерв'ю, що росіяни не лохи, та? Їм ні 42 годіка, ні 43 годіка. Так там нічого нового не прозвучало. Ви знаєте, применшувати героїзм наших Збройних сил України, наших солдатів, тим, що та з ким вони там воюють, які-то чмобіки, там, чмоня і так далі, ржати далі по телевізору у своїх розважальних шоу над тими чмонями. Слухайте, та ви підіть, заваліть хоч одного того чмоню. Відверто кажучи, мобілізаційний ресурс Російської Федерації врахується там до 25 мільйонів. Я не вірю, що вони таку кількість людей зможуть поставити під рушницю, але... А якщо мільйон, то що далі? Вони сьогодні мобілізували там десь порядка 300 тисяч. Всі казали, та ні, вони 300 тисяч не насобирають. Та ну звідки в них там 300 тисяч? Зараз росіяни вийдуть на протести. Це ж теж брехня. Не вийшли на протести, прийшли 300 тисяч. Так, можливо, там були і чмоні і так далі. Ну нехай тих чмонь там 10, 20, 30. Тих, кого першими закинули в м'ясорубку, поповнюючи ряди, поряділі ряди російських військ. Але, слухайте, інші чим займалися цих 2-3 місяці? Ну, вони ж на полігонах, як не в Росії, то в Білорусі. 5 грудня в одному з телеканалів, я думаю, що режисери зможуть знайти це відео і вставлять це посилання, в одному з, я сказав, що в лютому місяці буде наступ. Про те, що буде наступ з боку Білорусі, повторний, скажімо так. Я ще з літа говорив, але всі казали, що ні, це нереалістично. Мені здається, що паралельно буде наступ із Білорусі. Я так щось думаю. Тому що росіянам завести ешелонами туди мобілізованих та не буде великої складності. Так, можливо, він буде не єдиний, можливо, буде паралельні наступи. Але ще раз наголошую, про лютий місяць я говорив ще 3 тижні тому. Сьогодні всі з подивом починають заявляти, от лютий місяць. І ці ж самі доморощені, оці провидці сьогодні вам далі так само починають брехати. Ми чули влітку, що Україна до зими зайде в Крим. І всі тішилися, ми скоро підемо в Крим, яка війна в Києві. Пам'ятаєте, дуже багато людей з Західної Європи повернулися, наших біженців, жінок, дітей повернулися, тому що їм брехали, заливали вуха, а сьогодні вони бігають по бомбосховищам і думають, як вижити без світла, без води. Навіщо було брехати? Навіщо оцим мирняком сковувати дії військових? Ми ж пам'ятаємо, що брехня про те, що Росія не нападе, призвела до сумасшедших корків на Житомирській трасі, які потім розстрілювали російські танки зі сторони Макарова. Ну, чесно кажучи, ну, мене вже це просто дістає. Скільки можна брехати? Слухайте, так помпезно оборонпром прозвітував, що ми запустили лінію виробництва снарядів.
Ну, хорош брехати. Лінія запускалася в 2018 році. Так, по-перше, ця інформація про що свідчить? Ну, якщо ви запустили лінію виробництва снарядів, народ, ну, супер! Західні партнери сидять, дивляться, а то навіщо нам тоді запускати теж лінію в три зміни, якщо у вас все нормально з боєприпасами? Чи не нормально? Слухайте, пацани по посадкам ходять, шукають трофейні снаряди до танків та так само і до зброї, до іншої артилерійського озброєння. А вони звітують, ми запустили лінію снарядів, позбирали підписи відомих волонтерів, військових, там, журналістів і так далі, пофоткали і розповідають мені. Слухайте, оборонпром, пан Гусєв, а ви, окрім снарядів, з пороховими зарядами розібралися? Тому що снаряд – це не лише оте, от, що ви показали по телебаченню. Це повністю комплекс, дуже багато складових. А ви це виробництво вже налагодили? По-друге, ну звіти в пресі. От ми готові постачати, там вже вийшли на рівень там, 1000 снарядів в місяць. Слухайте, ви дивилися статистику? Ви слухали Верховного Головнокомандувача, скільки сьогодні за день вилітає снарядів по ворогу? Скільки мало би вилітати? Снарядний голод почався ще в квітні місяці. В травні місяці це була просто катастрофа. Я неодноразово розповідав, що на 1500-2000 пострілів з боку росіян по нам я міг відповідати 10-15. І то, якщо я говорю, щоб там мені виділили певну кількість. Ви розумієте, сьогодні під нашим Бахмутом точаться бої. Так, звичайно, перевага росіян в важкому озброєнні вже не така, як була весною, там 1 до 100. Сьогодні десь 1 до 10, але все рівно є перевага, тому вони продавлюють. Вони 8 років готувалися до війни, і ми готувалися. Тільки в нас чомусь останнім часом зверталося виробництво того, що треба для війни. Але це інша історія, я сьогодні про це не буду говорити. Ще раз наголошую, брехня вбиває. Нам виходять і кажуть... Мобілізація треба. Потім кажуть, ні-ні-ні, дивляться, що трошки народ в тилу зволновався. Ні, мобілізації поки що не треба, в нас достатньо резервів. Народ, Росія мобілізовує і навчає солдатів. А можливо, зробіть мобілізацію і поставте цих людей, яких мобілізуєте, не зразу на фронт, але нехай вони будуть вдягнені, вдіті, нехай отримують зброю і відпустіть їх в відпустку, навчених, одягнених, готових в любу секунду стати резервом першої черги в разі повноцінного якогось нового наступу. Чи нам знову бігати партизанити з мисливською зброєю? Скільки синів України і дочок загинуло з коктейлями Молотова, вибігаючи на російські танки? Так проводьте тоді цю мобілізацію, відверто кажучи, тому що уставший тил, я нещодавно замітив, як дуже тяжко Майбаху було розвернутися в зв'язку зі снігом в одному, скажімо так, із столичних провулків. Ви що думаєте, що вони будуть мобілізовані, вони будуть захищати Україну? Оті, які сьогодні сидять в ресторанах, мобілізацію треба проводити, тому що це і буде нашим резервом. Коли в грудні місяці 21-го року Ігор Лапін виходив на всі телеефіри і казав, що буде наступ зі сторони Білорусі, річка Тетерів, Іванків, Гостомель, Буча, що нам треба звідти чекати удару. Відомі експерти, які сьогодні мають 1,5 мільйонну аудиторію, розповідали нам, та ні, ну, в крайньому случаї на Донбасі. І то Росія не нападе, тому нічого не буде. Брехня вбиває. Друзі, реально вона вбиває, тому що на сьогоднішній день оці всі такі двоякі заяви, вони роблять найгірше для України. Народ починає розслаблятися. Війна знову стає, скажімо так, для тих, хто десь там далеко на передовій в окопах. Пам'ятаєте, в 2014 році це стосувалося у тих атошників, які всім надоїли в своїх маршрутках, своїми УБДшками, з пільговим проїздом в метрополітені і так далі. Війна стосувалася якихось там 30 тисяч сидящих в окопі, ну і тих, хто дембільнулися, там ще там декілька тисяч. Всі остальні нас усталі від війни. Ну, уставши від війни, нам сьогодні, скажімо так, нічого не скажуть. Тому що багато з тих уставших від війни вже загинули. Та, того мирного населення, тому що Путін бомбив в першу чергу рускоязичні міста. Ви дивіться Харків, ви дивіться Маріуполь, ви дивіться інші міста, де переважно... Було, яка різниця, на якому язикі розговорюєш і як називається твоя вулиця. Пам'ятаєте? Так от, брехня вбиває найбільше українців саме тому,
що вони вірять в ту брехню. Або хочуть вірити. А потім гинуть. Гинуть їхні діти. Також, вибачте, будь ласка, за ці емоції, але я дякую цьому YouTube-каналу Pro.ua, який дає можливість спілкуватися, і закликаю вас підписатися на нього, поставити там дзвоника і так далі. А також не забувайте підписуватися на мій YouTube-канал Lapin from Ukraine, тому що, скажімо так, висловити свою позицію, я це робив завжди, будучи при владі, не будучи при владі. Для мене війна почалась на Майдані, і Росія фактично вбивала нас, Росія. Ну, Януковичі був. Беркутівці куди зараз побіжали? Куди, ні, куди відпустили беркутівців на обмін? В Росію, правда, не в Африку. Отже, друзі, я звертаю вашу увагу, що потрібно фільтрувати інформацію. Інтерв'ю Залужного сьогодні стало, скажімо так, дійсно холодним душем для дуже багатьох. Ну, не для тих, хто знав, що війна не закінчиться в декабрі. В нас тут вже говорять, що там весною закінчиться війна. Да? Пам'ятаєте, нещодавні прогнози, знову ж таки, великих провидців. Або ще мене, знаєте, дуже сильно дивує, оце от скоро буде 100 тисяч орків, наші от завалять там 100 тисяч орків. Слухайте, хочете побачити швидше 100 тисяч завалених баранів, орків? Так військомат, калаш, і до нас в окопи. Наші хлопці потребують, скажімо так, підкріплення. Другий момент, щодо брехні, ну, що нам не потрібна мобілізація, я вам скажу. А ви ротацію збираєтесь робити? Ну, дехто з 14-го року з окопів не вилазить. Ви взагалі ротацію збираєтесь робити за рахунок яких сил і засобів? Тому що виснаження від війни призводить до дуже багатьох речей. І вам знову прийдеться брехати, придумати ще якийсь законопроект і подати на підпис президенту, який сьогодні критикують всі військові. Тому що за хорошими речами нібито перевіряти, мати можливість перевірити на стан алкогольного сп'яніння чи наркотичного сп'яніння військовослужбовців, ви ж сховали посилення кримінальної відповідальності і порушення Конституції України про рівність всіх громадян України перед законом. А сьогодні що ви зробили? Ви гвалтівникам, насильникам, крадунам. Верховна Рада сьогодні що зробила? Вона не скасувала можливість отримати пом'якшене покарання. А для військових скасувала. Саме в частині військових ви зробили нерівність. Немає соціальної і юридично-правової справедливості, якщо одним можна дати условно, це я про гвалтівників, грабіжників, а іншим треба поставити більш жорстке покарання. Я це про військових. Виснаження від війни проходить дуже багатьох людей, досить, скажімо так, залишає неабиякий відбиток на психіки. І як захистити сьогодні того військового, який отримав дебільну команду йти на штурм без дорозвідки і там, де є броня? Нещодавно «Слуга народу» пані Яцик опублікувала засідання ТСК, ну, результати засідання ТСК і звіт ДБР. Вони сьогодні роблять показники своєї успішної діяльності саме на військових. Тобто на 1000 кримінальних справ проти чиновників, в них 3000 проти військових. І я часто бачив питання, яке могло привести до кримінального провадження на війні. Ну, наприклад, танчик виїжджає, починає розбирати нашу позицію. От він приїжджає 2-3 години з дистанції 6 кілометрів, починає розбирати позицію. Стугна не дістає, байрактара в мене свого нема. Що робили хлопці? Вони вилазили з того бліндажа, метрів на 50-100, сідали за дорогою під дерева і дивилися, як танчик розбирає бліндаж. На молекули розбирає російський танчик бліндаж. В цій ситуації, якщо вони не встигають повернутися на свої позиції, то вони ж залишили позиції, правда? От, будь ласка, можете проти цілого відділення порушувати кримінальне провадження. Командир, який це дозволив, будь ласка, вам ще одне кримінальне провадження. Інший варіант. Не зробили вони цього. Не дозволив командир це зробити. Будь ласка, командир, тобі кримінальне провадження, чому в тебе така велика кількість загиблих людей? Ну все, вони будуть робити на нас показники і за відсутності органів слідства, які знають, що таке війна,
Чи ви вважаєте, що ДБР знає, що таке війна? А можливо, ті прокурори знають, що таке передова? Чи ті судді, які будуть судити тих військових, знають, що таке передова? Ні, оці тилові люди будуть оголошувати вирок іменем України і без будь-якого права на пом'якшення для того солдата. Тому що пояснити, чому ти зробив так, а не інакше, чим відрізняється одне невиконання наказу від іншого невиконання наказу, ну, досить важко людині, яка не розуміється на війні. Так от вони сьогодні нам брешуть про нібито вони про те, що хотіли там наркоманів і алкоголіків трохи почистити і поштрафувати. Та не було в мене алкоголіків. Слухайте, тому що заробітна плата військовослужбовця плюс премія – це досить велика сума. Ну, рядовий солдат, ні для кого не секрет, в Україні отримує той, що на передовій знаходиться, от на йому нараховується зарплата 13 тисяч і премія 100. Випив 100 грам – мінус 100. Слухайте, повірте мені, бажаючих пити там не сильно так же багато й було. Ну, тому що, ну як, в кінці ж місяця ж воно ж видно. Тому, друзі, ще раз наголошую, брехня вбиває. Не треба нам брехати. Давайте говорити правду, давайте говорити відверто. Чи потрібне нам додаткове озброєння? Звичайно, і Залужний про це сказав, нам треба танки, нам треба БМП. Тому що тих, кого, можливо, завтра будуть мобілізовувати, їх треба посадити на якусь броню. А росіяни... Вони налагодили виробництво ракет. Хто би що би мені не казав, сьогоднішній ранок у мирних містах, по всій Україні тривога, прильоти, відсутність світла, отже вони ракети мають. Нам не потрібно брехати, нам потрібно просто-напросто довіряти своєму суспільству і казати, як є. Тому що той, хто підготовлений, він, скажімо так, саме найбільше озброєний. Я дозволю собі дещо зачитати вам. Просто-напросто в контексті оцих от кімнатних провидців. Тому що інакше я назвати не можу, при всій повазі, можливо, до якихось минулих заслуг, але те, що відбувається сьогодні, це реально треш. 22 березня 2022 року. Олексій Арестович, радник Офісу Президента. Я даю 2-3 тижні на припинення активних бойових дій. 24 травня. Кирило Буданов, начальник ГУР. До кінця року ми повинні щонайменше зайти на територію Криму. 19 листопада 2022 року. Заступник міністра оборони Володимир Гаврилов. Ми можемо зайти в Крим, наприклад, до кінця грудня. Це можливо, не виключено, що так і буде. 7 грудня. Секретар РНБО пан Данілов. Навесні ЗСУ зайдуть в Донецьк і Луганськ. 15 грудня. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Я не сумніваюся, що Росія знову буде, Російська Федерація нападе на Київ. Тобто, ви бачите різницю от всіх-всіх речах, коли одна твереза людина, так ви слухайте зведення Генерального штабу в кінці кінців, ну перестаньте слухати отих от провидців доморощених. Ну чесно, ну при всій повазі, можливо, до когось іншого, але я не можу собі поважати людей, які просто тупо вірять, що скоро буде мир, починають дехто вже готуватися до виборів, слухайте. Невже, ну, в нас іде війна. А ми маємо чим воювати? А ми маємо ті резерви? Західні партнери сьогодні нам допомагають фінансово. До речі, вітаю рішення Європарламенту про 18 мільярдів для України. Але я хотів би спитатися, а де тих попередніх 4,5 мільярди? Тому що на тлі корупційних скандалів, прикриваючись війною, слуги народу сьогодні дуже файно собі живуть. Повірте мені, файно живуть. І не тільки слуги, але й служки. І прислужки. Тому що електронне декларування, воно ж у нас сьогодні не відбувається. І спорткар Кирила Тимошенко, який став відомий лише завдяки журналістам, ну це ж поодинокий випадок, а ДБР же ж потребує показників. Так от, яким чином на безпеку чиновника впливає електронна декларація? Мається на увазі, що його, що того чиновника чи депутата, до нього не прилетить ракета, чи до нього не прилетить ДБР або НАБУ? Ну от вам ще один із елементів, де брехня вбиває. Прикриваючись війною, нам впарюють дуже багато речей, які призводять до узурпації влади в державі. Закон про медіа, який нещодавно проголосований. Нам впарюють речі, які відкривають корупційну стежку для забудовників. Да? Нещодавно прийняті закони. Тому, чесно кажучи, знову ж таки, нам впарюють, а ми ж не ведемося, ми ж з вами свідомі. Ну і наостанок, друзі, хотів би також звернути вашу увагу на тезу, яку сказав наш головнокомандувач пан Залужний. І це досить позитивна теза. Росіян не треба боятися, їх треба вбивати.
Але мене цікавлять не лише росіяни, мене цікавлять пропагандисти, рускоміровці і колаборанти на території України. Про це я, звичайно, більш детально буду говорити вже на своєму YouTube-каналі «Lapin from Ukraine». Але давайте говорити відверто. Вбити колаборанта на території окупованій – богоугодна справа. А що чекає колаборантів на мирній території? Ну, чи тих, хто йде за статтею «Державна зрада», да? Як там, до речі, зараз справи у Єфремова? Пам'ятаєте, був такий відомий-відомий луганський Януковичі-ставленик, який сидів в СІЗО, по якому йшло слідство, а Неля Штепа як себе почуває? Тому, шановні, нам потрібно і в цьому також навести лад. Не так страшні московські воші, як страшні українські гниди. І надавати сьогодні колосальні медіаресурси для тих, хто вчора пропагував наративи Кремля в нашій інформаційній, скажімо так, в нашому середовищі, ну це гріх. І я дивлюсь, як це відбувається. Тому про колаборантів і про все остальне також поговорю на своєму YouTube-каналі. Але саме головне, попри всі негаразди, попри все те, що сьогодні ми говоримо, Україна ще на один день ближче до перемоги. Тому ми переможемо. Слава Україні!